Шановні колеги, шановні депутати, шановні присутні, запрошені, громадські організації, правоохоронні органи. Перед тим, як перейти до нашої роботи, я би хотів нагадати депутатському корпусу, що в нас проходить черговий етап електронного декларування в Україні, який розпочався 1 січня 2018 року. Відповідно до статті 45 Закону України про запобігання корупції, суб'єкт декларування зобов'язаний щорічно 1 квітня надавати шляхом заповнення на офіційному сайті Національного агентства декларацію особи уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік за формою, що визначається Національним агентством. Враховуючи наведене, просимо дотримуватись вимог закону України про запобігання корупції в цілому та в частині декларування і забезпечити подання до 1 квітня 2018 року подання електронної декларації. Також нагадую вам і звертаю вашу увагу щодо необхідного звітування перед виборцями про свою діяльність за минулий рік, за минулий період та інформування обласної ради про результати звітування. Прошу депутатів надавати звіти про свою роботу для розміщення на офіційному сайті Кіровської обласної ради, як це передбачено регламентом Кіровської обласної ради. Шановні колеги, я знаю, я зараз повинен оголосити, тому що це згідно закону України, я як голова зобов'язаний оголосити депутатському корпусу про роботу. Тепер, шановні колеги, є пропозиція
Сьогодні наше зібрання визнано тим, що події, які сталися перед Верховною Радою, розгін мирного мітингу, де були також учасники антитерористичної операції, тому з приводу цього сесія була скликана. На минулому тижні збиралися обвинувачення керівників фракцій, де підтримано і вирішено сьогодні 13 числа провести якраз 8 сесії Кримської обласної ради 6 скликання. На вимогу громадських організацій, учасників антитерористичної операції, які хочуть висловити своє бачення, своє звернення, своє ставлення до цих подій, які відбулися в Києві, я би хотів, щоб вони були перші. Тому звертаюся до депутатського корпусу, щоб їм надати слово, першим прийняти рішення, звернення, яке вони винесуть, а потім перейти до роботи і висловлення своїх бачень. Але ми зараз повинні сформувати порядок денний. Тому, будь ласка, давайте ще 5-10 хвилин, поки ми сформуємо порядок денний, для того, щоб це питання було в порядку денному, щоб можна було голосувати. Прошу. Ні, от. Прошу, Людмила, така позиція. Шановні колеги депутати, і сьогодні є пропозиція, що давайте ми, як депутати, зараз приймемо рішення про порядок денний сьогодні питання, саме зараз події 3 березня. Буде проти неможливість повернутися до порядку денного на себе решті. Є пропозиція зараз порядок денний сьогодні питання. Це звернення по події 3 березня. Дякую. Нормальна пропозиція. Прошу прийняти порядок денний щодо єдиного питання, яке в нас було в порядку денному, він вам розданий. Зараз я його зачитаю. Правильно, що за пропозицію? Підтримати за основу і цілому порядок денний. Ні. Є пропозиція, щоб тільки одне питання зараз внести в порядок денний, щоб ми не формували повністю. Прошу пропозиція депутатів. Прошу ставити, а потім ми повернемося до порядку денного після розгляду цього питання. Прошу ставити на голосування за основу і цілому порядок денний із одного питання про звернення об'єднаних учасників антитерористичної операції на сході України щодо подій, які відбулися 3 березня 2018 року під Верховною Радою України в місті Києві. Прошу колеги підтримати. Прошу підтримати. За 50 рішення прийнято. Прошу, шановні колеги, я хочу надати слово перше всеукраїнське об'єднання учасників АТО «Галичина». До слова запрошується пані Ружена Волянська. Вони мусять тут ще
і плюнули нам всім в обличчя такою акцією і такими вчинками. Шановні депутати, я не розумію на сьогоднішній день, чому лише громадські організації виступили і окремі громадські активісти першими в країні почали виступати за те, щоб засудити дії спецпризначенців і такі ганебні вчинки по відношенню до учасників АТО. Чому ви не зібралися раніше і першими не запитували громадські організації зібрати дану позачергову сесію, прийняти відповідне рішення і усудити такі дії? А ви чекали, щоб ми це зробили? Але не будемо говорити про сумне і про історію. На сьогоднішній день ми знаходимося у цій залі. Від імені Всеукраїнського об'єднання учасників АТО Галичини я закликаю вас проголосувати за те, щоб осудити дії усіх, котрі надали наказ розігнати мирну акцію і таким чином, що як наслідок стало приниження атовця і нас, громадян України, не лише атовці, були й мирні, прості люди, не лише учасники АТО, але й дійні. Дайте завершити, будь ласка. Але й засудити і притягнути до відповідної відповідальності по закону, до кримінальної відповідальності тих усіх, тих спецпризначенців, котрі це виконували. І тому громадська організація Всеукраїнського об'єднання учасників АТО Галичини, яка представляє та захищає інтереси ветеранів та учасників АТО, яка є абсолютно поза політикою, висловлює глибоке обурення діями спецпризначенців та вимагає об'єктивного та всебічного розслідування подій, про результати якого просимо повідомити у 30-денний термін. Притягнення до кримінальної відповідальності винних правоохоронців, а також тих, хто віддав наказ на проведення цієї так званої спецоперації. Наступне. Прийняття звернення депутатами Тернопільської обласної ради до президента України, генерального прокурора України, міністра внутрішніх справ України щодо засудження дій силовиків та вимогою об'єктивного розслідування подій 3 березня 2018 року. Ми вважаємо, наполягаємо на тому, що суспільство повинно негайно реагувати на такі ганебні явища, щоб подібне не повторювалось в майбутньому. І щоб усі без винятку, хто зараз засідає на владному олімпі, завжди пам'ятали, що влада в Україні є народ. Слава Україні! Добре, Дмитро Степанович, дякую. У нас ще є громадські організації, учасники політичної операції. Я почув. Прошу лист від громадської спілки об'єднання учасників антитерористичної операції в Тернопілі. Пан Дмитро Харчук. Yeah.
замовний час до керівництва Адама Нестору і усім українцям, що він є прислужником старої системи часів Януковича та займає антиукраїнську позицію. Друге, вимагати об'єктивного розслідування та покарання осіб, які віддали злочинний наказ про жорстоке побиття ветеранів АТО та волонтерів та самих виконавців. В свою чергу, ми, громадська спілка об'єднання учасників АТО Тернопіля, висловлюємо свою підтримку побратимам, які постраждали від злочинних дій поліції та візьмемо участь в українській акції протесту в місті Києві. Це те, що протест. Що хочу додати від себе, я, скажімо так, людина військова, постараюся перетерміти. Свого часу ми всі побратими, які тут настоять, хтось, можливо, десь менше мірою, хтось більшою, ми це стараємося ніколи не обговорювати і не міритися нічим. Але свого часу ми, коли присягалися на війні з українським народом, ми захищали територіальну цілісність, суверенітет та незалежність нашої держави з її усіма законами та конституцією. Зараз ми всі, учасники бойових дій, незалежно від участі чи, скажімо так, десь хтось, якісь організації, можливо, ми об'єднані. Ми зараз об'єднуємося, на жаль, ми об'єднуємося зараз на спільному горі. Але це процес в будь-якому випадку завершиться, ми всі об'єднаємося і надіюся, що це буде найближчим часом. До вас, депутати, хочу ще раз звернутися і нагадати вам, завдяки чому ви тут зараз сидите спокійно і не чуєте ніяких вибухів за залом цієї засідання. Ми захищали вас, захистіть зараз нас. Дякую. Шановні колеги, є ще від громадської організації учасників антитерористичної операції. Діма. Учасників антитерористичної операції громадської організації. Просто в мене є, бо я так розумію, що будуть інші громадські організації і волонтерські організації. Якщо немає, то ставимо на голосування. Є слово з місця, поки не прошу, я, пан Дмитро, я хотів назвати. Я знаю, що скажіть організацію, бо мені мене подали. Будь ласка, мені подали. Тернопільська міська організація Тетяна Іванова. Доброго дня, слава Україні. Ветерани війни, добровольці, волонтери та просто небайдужих громадян побоювали будинку сорокалетнього 3 березня 18-го року під стінами Верховної Ради в місті Києві. Проти мирних, наголошую, мирних протестувальників. Найбільше обурює те, що жодної реакції сторони керівництва держави, гранта Конституції, керівників профільних міністерства відомств не було. Право на мирні зібрання прописані в Конституції України. Вимоги, які висували мирні протестувальники під Верховною Радою України, були прописані в передвиборчій програмі чи не кожної політичної сили. І ці політичні сили ніхто на коліна не ставив. Бити, знущатись, ставити на коліна захисників України, які відстоюють свої законні права, не припустимо. Найгіршим і болючим є те, що порушують ті закони, ті, хто мають їх захищати. А насправді бачимо зовсім іншу картину. Ті, хто мають контролювати силовиків, ті, хто мають контролювати дії силовиків, своєю бездіяльністю їх покривають. В даному випадку справедливу кару мають понести ті, хто виконував злочинні накази, ті, хто віддавав злочинні накази, і ті, хто покриває своєю діяльністю дії певних силовиків. Ми вимагаємо, щоб депутатський корпус Тернопільської обласної ради прийняв звернення до керівництва держави, враховуючи наші вимоги. Перше, прийняти закон України про імпічмент. Ми зараз не говоримо про жодні рішення. Скасувати депутатську недоторканність. І Тернопільська міська рада своїм же рішенням має кожну сесію, кожні збори, кожні наради починати з хвилини мовчання. Це має бути для вас, це правда. Ця загиблими захисниками України. Нехай це буде одна хвилина, яку будете мати час подумати. Чому ви тут? Дякую за увагу.
Слава Україні! Прошу. Прошу вас, виконком. Тільки прошу вас, як правильно називається. Шановні бійці, зараз ми показуємо одне – єдність. Із цих вимог ми маємо висунути 3-4 основних пункти і прийняти їх в цьому залі, на цій сесії. Безповоротне. Що сталося 3 березня? Наші тернополяни за віру Віталія Іванчука Олега, заступника командира батальйону Тернопіль, було жорстоко побито. Мало того, поставлено на коліна і кинуто в сніг. Деяких з них заставляли їсти сніг, котрий був пропитаний кров'ю. Тому зверніть увагу на цих зверів. Віднесіться з повагою до тих бійців, котрі боронять наш небо. Там гинуть наші діти. Кожен день 2-3 сотні. Сьогодні везуть на Західну Україну 19-20 років двох українських козаків. Чому ми не об'єднаємося і не зробимо? То, що вони там роблять? Кладуть своє життя. За кого? За кожного з присутніх в цьому залі. І всі хлопці, які зараз тут стоять. Не важливо, яка спілка і яка громадська організація. Важливо, що ми єдині. І важливо, щоб ви нас почули. Від вас залежить зараз рішення цього питання. Вони свої питання, свої рішення приймали там, 14-го року, і зараз приймають. Рішення, котре вони йдуть на смерть заради нас і заради вас. І заради наших дітей. Чому ми маємо зараз їм протистояти? Або дискутувати? Мають конкретне рішення сказати єдності і слово одне. Так, рішення прийнято. Слава Україні! Так, прошу, Богдан Буреч від хлопців майданівців. Слава Україні! Я Буреч Богдан, учасник Революції Гідності, член ініціативної групи поранених на Майдані, волонтер та громадський активіст. З 2015 року взяв на себе особисту відповідальність за впровадження змін в Україні та реалізацію завдань, поставлених Майданом. Був обраний сільським головою села Гіщенківського Тернопільського району. На цій посаді він відступно діє в інтересах демократії та закону. Сьогодні звертаюся до президента України. Під час нагородження мене та моїх побратимів орденами за мужність 3-го ступеню я звертався до вас із надією на розуміння, що народ України очікує, що ви станете нашим Лікуан'ю, Нельсоном Манделою, Махатмою Ганді. Тобто тим лідером, справжнім батьком нації, під керівництвом котрого наша держава зможе здійснити стрімкий економічний прорив та стати один з тих країн європейської спільноти, де основоположними принципами існування соціуму є демократія і права людини. Та після подій, які відбулись 3 березня 2018 року в наметовому містечку під стінами Верховної Ради України, всупереч закону України про національну поліцію та усім людським нормам, брутально та невиправдано жорстоко було побито і публічно принижено людську гідність та честь моїх побратимів, що стояли разом зі мною на Майдані та стримували російську агресію на сході нашої країни. Відтак, вважаю неможливим та позбавленим сенсу моє перебування на посаді радника голови обласної адміністрації з питань поранених майданівців та учасників АТО на громадських засадах. Разом з тим, зобов'язуюсь і далі допомагати всім, хто потребує моєї підтримки та поради. Відповідно, заяву надаю у канцелярію обласної адміністрації. Слава Україні! Дякую. Мене ще одне звернення. Я не буду читати довгий преамбул цих звернень всіх. Це дуже багато було сказано. Я тільки хочу сказати, що ми, як майданівці, наша громадська організація і Автомайдан вимагає сьогодні від вас, від обласної ради, від депутатів,
перше і саме необхідне. Президент України Порошенко Петро Олексійович, найкоротший термін добровільно подав у відставку з посади президента України. Друге. Верховній Раді України невідкладно законодавчо врегулювати процедуру усунення з поста президента України в порядку імпічменту. Законопроект реєстраційний номер 7381 від 7 грудня 17. Дайте завершити. Відправити у відставку міністра внутрішніх справ України Авакова і генерального прокурора України Луценка. Невідкладно призначити позачергові вибори до Верховної Ради України та президента України. І четверте, закрити кримінальні справи, порушені проти учасників руху, висловлено. Дякую за увагу. Слава Україні! Якщо ми ще не маємо від громадської організації висловлення заяв, прошу їх. Тільки, будь ласка, представтеся. Член об'єднання учасників АТО «Тернопілля», голова спілки учасників АТО «Збручення» Волочиського району. В першу чергу хочу підтримати наших побратимів, які постраждали внаслідок дій, незаконних дій правоохоронних органів у місті Києві біля Верховної Ради. І тому в зв'язку з тим, я і мої побратими з Волочиського району хочемо відзнаки, які нам було вручено, скажімо, відзнаки президента України, віддати представнику влади Степану Степановичу Бані. Капітан Шептицький, 28-та Одеська механізована бригада, 3-й бригад. Ще дозвольте декілька слів на нашу організацію, як район, так і власно надійшло звернення від громадян. Степан Степанович, це дуже... питання кар'єру, які знаходяться на території Волочиського району. На сьогоднішній день до нас звернулися вже люди, як до учасників АТО, про те, що на нашій території працюють кар'єри, які зареєстровані в місті Донецьку. Податки на прибуток, які всі надходять також на територію, скажімо, сепаратистів, на територію окупантів нашої неньої України. Тому ми просимо і вимагаємо, щоб ви якнайшвидше посприяли вирішення питань даної, скажімо, території нашої Тернопільської області, тому що люди вже без викликів, вони зверталися в правоохоронні органи, поступали погрози жінку, якій більше 60 років, тварини, тому що більше інакше не можу їх назвати іншими словами, вже витягували з хати і казали, якщо ви не закриєте собі рота, то ми будемо вас просто перед ногами. Тому просимо вас посприяти даному питанню. У мене тут є підписи більше як від 20 людей з міста з села Малосілка Волочиського району. Тому будемо раді. Добре, то ми обов'язково зареєструємо. І ще одне. Шановні депутати, прошу вас, не буду багато говорити по питанню дії в Києві. Ми зобов'язані на даний час перед тими людьми. В першу чергу, що це є наші побратими, в другу чергу це, що вони знайшли зараз час і місце і можливість далі боротися за мир і свободу України на мирній території. Ми їх підтримуємо, ми зобов'язані висловити їм свою підтримку і на вашим зверненням до президента України. Дякую, слава Україні! Шановні колеги, є ще питання від громадських організацій? Якщо немає звернення, прошу ставити на голосування. Прошу поставитися. Значить, це той бомж, наркоман, аватар, не знаю, як там ще агент ФСБ і ЦРУ, який знаходиться в маратному таборі під Верховною Радою. Значить, 17 жовтня
Значить, біля Верховної Ради був поставлений наметовий табір учасниками АТО. Значить, вимоги, які були поставлені учасниками АТО, ці вимоги були і задекларовані політичними партіями, які йшли на вибори в 2014 році. Це перше. Зняття депутатської недоторканності, новий закон про вибори, антикорупційний суд і закон про імпічмент. Я просто дивуюся, чому треба було за цей період часу зробити сильні провокації владою там. Коли кожен день практично працівники міліції, поліції заходили на територію наметового табору, там вільний вхід був. Кожен день оглядалися палати на наявність, як говорили, і наркотиків, і зброї. Під час цих оглядів нічого не було виявлено. Слідуючи, значить, день перед, тобто вечір, перед зачисткою наметового табору, значить, ми вже про це знали. І через соцмережі було звернення до людей, що підійшли на допомогу. Практично цілу ніч люди не спали, і відповідно таке, як на слідуючий день було заявлено, що знайшли там гранати і вибухівку, ну це просто смішно. Тому що саме розумієте, якщо навіть це було, то його там в той час і не було. Але ще одне хочу сказати вам. Я прослужив більше 25 років боротьби справи. Значить, за цей період часу мене постійно вчили, як застосовувати спецзасоби і засоби індивідуального захисту, активної оборони і так далі. І коли я побачив, коли на нас, які там перебували біля 100 чоловік, кинув около більше 2000 співробітників поліції, це співвідношення один менше до 40. Ви уявляєте, як ці, які проходимці, аферисти, які зараз знаходяться в владі, вони боялися, вони просто дискредитовували нас, вони просто силою хотіли нас задавити і показати всім остальним. Якщо ми можемо знищити учасників АТО, значить ви для нас остальних це є сміття. Оце така була позиція. І розумієте, коли на мене кинули це було, я сказав, я це. Дайте завершити, будь ласка. І коли було, почуто, що я штовхнув. Міліції, мене ще більше почали бити. І кричали мені, це тобі за Майдан, це тобі за картелі. Тому що бачили, що нас хтось знали, що нас є там більше 60% добровольців, які прийшли в Майдан. Ви розумієте, яке відношення це було до нас? Це просто треба було побити. Бо в принципі можна було такої кількості людей. 2000. Нас просто спокійно можна було попередити про засобання сили, бо що це було зроблено, і просто силою відтіснити за межами на метро містечка. Слідуючи, всі були, хто був затриманий, всі, хто був затриманий, значить, були відпущені із таким, що вони всі є свідки. Свідки з побитими головами, переламаними ребрами, вибитими синяками і так далі. Це маса тілесних ушкоджень. Слідуючи, відбиралися космічні учасники бойових дій і рвалися. Ви розумієте? Мотивуючи це, що це фальшиві посвідчення. Тому ви зараз тут сидите, вам прийняти рішення. Ну ви не забувайте, ви приймете не для нас, нам від цього ні тепло, ніколи не буде. Ви приймете майбутнє для себе. Слава Україні! Дякую. Всі ми сповіли з громадські організації. Тому ми просимо поставити на голосування всі звернення, які зареєстровані зараз на сесії. І ми хочемо подивитися в очі тим українцям. Далі я не продовжую. Будь ласка, ставте на голосування всі рішення, що зареєстровані. Довести до нас, бо ми їх будемо відправити. І зараз ми все побачимо на тобою. Бо щоб цей балаган трохи стішити, і конкретно поставте питання по зареєстрованим рішенням. І ми зараз вже не побачимо цих депутатів, справжніх українців. Все. Майдан!
Прошу ставити на голосування звернення Всеукраїнського об'єднання учасників АТО Галичина. І все? А решта? Ні, це буде по порядку. Прошу це буде зареєстроване, щоб були зачитані. Прошу підтримати. За 51 рішення прийнято. Прошу наступний лист об'єднання учасників АТО та людей громадської спілки. Це вимога депутатів. Це вимога депутатів. Це вимога депутатів.
шановні, питання почуйте. Можна? Прошу дати слово. Шановні депутати, я ще хвилююся, бо я перед такою аудиторією виступаю перший раз. Увага на жінки! Я мама дітей, які вчаться в школі мистецтв. Я голова батьківського комітету ініціативної групи, які вибрала мене школа представляти інтерес. Хочу звернутися до вас. Чекайте. Роман, ми звертаємося до вас. Thank you.
за 49 рішення прийнято. Прошу участь. Прошу повідомляю внести в порядок денний. Це зараз. Прошу підтримати. Прошу проголосувати. Прошу підтримати, щоб внести на порядок денний. Зняти пучку. Прошу підтримати. Ми вже вернулися. Роботи сесії порядку даження.